Шість морських левів повернулися в океанські глибини. Декількома місяцями раніше їх виявили на пляжі в Перу в жахливому стані. У деяких були зламані ребра, у деяких пошкоджені очі, а в одного були ознаки отруєння. Активисти з місцевої природоохоронної організації відходили їх. На жаль, тут сильно процвітає незаконний вилов риби. При цьому використовують динамі та інші заборонені методи, такі як перетягування мереж. Через це скорочується популяризація риби і морських левів. І в цілому людина стає більш агресивним. Відношенню до морських тварин, і ось довгоочікуваний момент: шість морських левів спрямовуються в воду. Їх випускають при співпраці з місцевою владою. Це перша настільки велика операція для Південної Америки.